Друзі, всім привіт! Як то кажуть, немає межі досконалості. Завжди в світі щось міняється, щось змінюється, щось є краще. Це до того розповідає, що от зараз в нашому світі покупець автомобіля, він становиться більш обізнаним. І відверто впарити такий хлам, як було раніше, зараз людям просто не вийде. І не потрібен для цього автопідбор. Але також дуже обізнаними становляться і продавці автомобілів. І те, якого фаху вони досягли, і що вони роблять, як вони готують автомобілі, саме про це сьогоднішнє відео. Комусь автомобіль потрібен як засіб пересування, а хтось його використовує як підтвердження статусу. А є люди, котрим автомобіль потрібен як інструмент. Ну, наприклад, якщо взяти таксистів, вони використовують автомобіль як інструмент. І якщо взяти комерційний транспорт, його також використовують як інструмент. І мова зараз піде про саме комерційний транспорт. І треба обрати автомобіль Mercedes Sprinter, лише Mercedes Sprinter. Це побажання нашого замовника. Машина повинна бути 19-го року. Якщо повезе, нехай вона буде 20-го року. Але головніше побажання – це те, щоб по технічці машина була у дуже класному задовільному стані. Щоб вона плюс-мінус була ціла. Комплектація, неважливо яка. Треба зазначити, що така машина коштує в середньому від 20 тисяч за корч, який стоять ще на колінах, в середньому до 40. Звісно, що є і по 60, але то вже історія не грузоперевозок, а просто пасажирські. Ми зараз кажемо про комерційний транспорт. Ми зараз розуміємо формулу щастя, що десь приблизно 30-32 тисячі доларів ми можемо знайти автомобіль. І ось проробивши безліч варіантів, ми бачимо декілька класних варіантів, і один з них, найкращий на нашу точку зору, пропоную подивитися. Звичайна історія в сім'ї. От хоче ваш батько купити, наприклад, автомобіль. Що він хоче купити? Правильно. Volkswagen, ну, якщо перекласти, то це авто для народу. Як то кажуть, Volkswagen das Auto. І ось Volkswagen Passat. Просто чудернацький. Обіцяють у нього 96 тисяч кілометрів пробігу. Але ж, ну, друзі, ми розуміємо, що всі ми з вами такі кукані хлопці, і мотор 1.9, до речі, дуже класний мотор, мільйонник, просто піпець. Але машина 2008 року, і особисто я, людина, що обирає автомобілі, я не вірю в такий пробіг. Тому, ну, коли ви вже дивитесь нас, то розумієте, що ви можете донести інформацію своєму батьку, що не треба вірити в цю історію, а це треба перевіряти. І, до речі, тут не зафіксований, що в неї був скручений пробіг по тим базам даних, що доступний цьому ресурсу, але ми знаємо ще один ресурс, і цей ресурс називається CarVertical. Хто не знає про такий ресурс, я про всяк випадок посилання залишу внизу, натиснув на котре, ви отримаєте 20% знижку. Ну, або ось вам промокод «Один авто», який вам також дасть 20% знижку. І от, завантажився вже у нас звіт. І що ми тут бачимо? Друзі, 150 тисяч кілометрів, просто опачки і легесенько зняли. Тобто машину пригнали з Європи, а в частності з Литви. А литовці ніколи не крутять пробіг. Ну, треба вірити литовцям на слово. Ось програма показує, що вона, принаймні, в Литві, коли продавалася, було зазначено 200 з гаком тисяч. А тут чудовим образом машина продається з пробігом 94 тисячі кілометрів. Ну, звісно, що цьому вірити не можна. І в порівнянні оце ДТП з скрученим пробігом в 150 тисяч кілометрів, це взагалі вже не про що. Да пофіг, яке там було ДТП. Тут скручено досить багато пробігу, авто стоїть досить дорого, і в цьому допоміг сервіс CarVertical. Про всяк випадок скажу, що посилання знаходиться внизу під відео. Ось вам промокод «Один авто». Ну, а ми дивимося далі на нашу історію. Огляд за послугою підключ Sprinter, 19 рік. Значить, в неї був, як казали, легенький течок. В попередній частині крило, капот. Замінили і все. Фари переклеєні, наклейки на фарах 100%. Їх переклеїли. А тут видно добре, що клеїли. Бачите, клеєв. Крутилася морда вся, це все красиве. Петлі 18-го року. Це знову ж таки, можна їх підібрати, це не проблема. Капот крашений. От роблений. Місцями. Ну, сказав, що взяли типу ідеальний капут, але по дорозі його поцарапали. Ну, не могли я поцарапати так, щоб аж поклювати. З цієї сторони він, ну, от такі моменти. Металізована шпаклівка. Не б'ється. Металізована. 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 Тут він б'ється просто в один слой. Тобто, якби якийсь обичний прибор, ми б нічого не побачили. Полка крила. Металізована. Металізована. Крашена.
металізовано, тут все виліплено, тут не краще. Крило б'ється в один слой, його замінили. Ліземо сюди, металізовано, значить ось ця кронштейн, цей боковий, полка крила, не полка, це брезовик по суті, металізовано, все це зліплено. Я думаю, добре видно. Сміття під лаком та грінь. Там видно, що ліпили. Ось. Моторчик робить добре, питань нема. Сухенький візуально. Тут вимито все. Ця полка крашена. Отут уже завод. Тут ще крашено. Лобове 18-го року, це робиться у нас в Вінниці в разі чого. Тому що при таких пошкодженнях, ну я не знаю, лобове як вижило. Там скопльована та вся частина. Тут оригінал. По наружки далі. Завод. Завод, дрібні скольчики. Завод, я так вже швидко пройдуся, тому що, ну, було ДТП. Понятно, що все відносно. Але можна знайти не краще, ну, з пробігом до 300. Точка заводська. Ну, тут питань нема. Двері, не видно, щоб крутились. Тут завод, завод, завод. Натерло, підмалювали. Сидіння в такому стані. Дефлектори, як на Цешки, Єшки, Ескі. Ремні спрацьовують. Є приколи на рулі. Подушка спрацьовувала. Задня ляда не крашена. Чути, екологія на місці по запаху. Точка на місці. Тут точка на місці. Двері. Ну, де вони кручені? А, петля. Петля віднімалась. Салончик ось такий у нас. Мерседес міг гарно зробити, навіть бус. В общем, роблю діагностику. І, наверно, все. Ви все побачили. Я зараз розкажу з технічної точки зору, що ви побачили. Ну, зроблено красиво, питань нема. Тобто, по офіційній версії, ми розуміємо, що там трошечки було зачеплено крило і капот. Воно поміняно, поміняно, все, питань нема. А те, що не можна було поміняти, то просто взяли і підігнали, зашпаклювали, але якісно зашпаклювали. Ну, як якісно? Тут не про якість мова, тут про красоту, напевно, дійсно правильно сказано. Біда заключається в тому, що у цієї історії для продажу клас, для того, щоб продати цей автомобіль за дорого, цього вистачить. Тому що дуже багато приладів не бачать металізованої шпакльовки. І біда шпакльовки заключається в тому, ну прикиньте, у вас стакан. Стакан – це куди йде амортизатор. Коли у вас завантажений автомобіль, воно там буде так трухатися, ну тобто вібрувати буде класно. І ця шпакльовка, вона нахер підлітає. І тому мови про якість тут насправді нема. Але красоту на момент продажу навели класно. І тим, хто робив, хлопці, ви красавчики, зробили якісно, ну, але ми це бачимо. Це до чого все це розповідаю. Ну, насправді, дуже багато людей цього просто не помітять, коли вони обирають автомобіль. А ми це бачимо. Ну, можливо, тому ми і користуємось таким високим попитом. Але, як би там не було, у нас є інший автомобіль. А тепер дивимося інший. Один авто, спринтер, 20-й рік в місті Гайсен. Вона ще не на номерах і не має сертифікату. Ну що, почнемо з передньої частини. Значить, по капоту присутня тисячка, ну, машин 260 там, з копійками тисяч. Понятне діло, що якісь скольчики так далі будуть. Свічка присутня. Лобове 23-го року. Оригінальне. Це більше плюс, тому що оригінал і воно свіженьке. Фари 20-го року, фари оригінальні, я б їх полірнув і в плівку. Ну тут їх шкурити треба. Так. Перешкурити, полірнути і в плівку. Ця в аналогічному стані. ДХОшка працює однаково, не вигорівша, не перегорівша. Інтеркулер в такому стані. Візуально він сухий, біцілий. Партроніки передні, задні. Я так подивився, нічого не крутилося, зараз вам все покажу. Бампер, бачимо, сидить в зазорах. Так, тут по зазорах все в нормі, техосмотр пройдений. Бачимо, що міняли лобове герметик. Є сліди. Так, над лобовим ось тут є жучок. Рекомендую в плівку, а ту частину закатати в плівку, щоб не ловити сколи. Тому що із-за сколів якраз такий здувається. Так, тут все нормально. Дзеркало це ціле, з тої сторони там є тріщинка на цьому. Покажу. Дзеркала складаються. Так, поїхали по лакофарбовому. 88 завод, 95 завод, 112, 95, 109, 103. Понизу дзеркало підкрашувалось. Зверху вона не красилась. Бачите, знизу двері робилась. Іменно знизу по пластик.
Да, тільки двері. А, вон, бачите. Да, може десь, короче, десь впилось. Да. Є заломчик. Десь його нічого не робили. При цьому двері не крутилися. Поріг накрашений. 92. Стоєчка 73. Нічого не красилось. Знизу теж вона не роблена. Точка заводська на місці. Нутрянка 82. 118. В общем, готувати цю частину треба підкрасити, поки вони не стали більші. 84, 75. Ну, покрасти. Ну, воно трошки... Понятно, що воно трошки волною буде, бо ж поклевка. Це, мабуть, тільки при відкритті, тому що якби зацепив чимось, то, мабуть, і круга загнідається. Ну, як варіант, да. 61, 94. А, тут нічого, не ржавіє, точка на місці. Пластик сам цілий. Двері 110. Так, дверка не крашена, видимих дефектів на ній серйозних якихось нема. 95, 100, 119. Так, по пластику питань немає. Весь цілий. Петлі цілі, фонарь оригінальний цілий. 10, 120, 91. Нічого не крутилося. Дверка не красилася, мінімальні. Сліди експлуатації присутні. Всередині вони не крашені. Часто буде, що двері знаружі не крашені, зсередини шпакльовані, крашені, тому що груз сунеться, б'є їх. Все нормально. По герметику все чітко, це мовіль. Нічого не ржавіє, не гниє. Нічого не крутилося. Тут все чітко. Так, тут герметик оригінальний. Точка вся оригінальна. Пластик цей ціленький. Тут все по заводу. Сліди експлуатації, звичайно, є, але все ціле. 113. 107, 104, 100, двері не крашені. От на цьому, на дзеркалі, тріщинка є на поворотничку. Замінити стеклишко це треба, ну, пластмаску. Пластмаса. Так, крилишко. 97, капот, 104, 105. Проєми ціни, ржавчини немає. Не кручені, петлі не кручені, крила не кручені. Пластик по цій стороні теж цілий весь. Десь він вигорів, але це дуже легко, є лайфхак, як його відновити, дуже легко. Не дивлячись на те, що у нас вже частина людей повиходила з відпусток, але все одно в Києві, саме у нас в офісі, в офлайні у нас не вистачає людей. Тому сюди, прямо в офіс, нам потрібні зараз люди. Оплата у нас досить висока, до речі, що стосовно віддалених працівників, не закрита всього одна вакансія. Друзі, в будь-якому випадку повідомлення коротесеньке, внизу залишимо Google форму на посилання і в будь-якому випадку з вами зв'яжеться наша дівчинка для того, щоб поспілкуватися з приводу роботи в компанії 1авто. Так, крила не кручені, полки крил не шпакльовані, не крашені, як в тій машині. Тут все чітко. Герметик оригінальний. Фара 20-го року. Лондірон там рівненький, картерні практично відсутні, але тут екологія на місці. Так, по антифрізних патрубках все сухо. Антифріз рівний, гази не пруть. З цієї сторони полка заводська. Болти не кручені, рамка скла не крашена. Тобто, ну, от як воно має виглядати, я вам показую. Герметик на капоті оригінальний. Трошки куниці пожерли шумку оцю. Оце в Германії є така біда. З цієї сторони його. Оці призовики, все тут оригінальне. Це зразу видно по покрасці. Лонжерон рівненький, трошечки надувочний патрубок, де холодна частина, де йде надувжений інтеркулер, трошки запотівши. Більше тут питань немає. Ну, пробіг, все рівно, турбіна масло трошки кидає, це нормально. Компресор кондиціонера сухенький, тормозуха в рівні. Салончику. Регулювання працює, комплектація у машини класна. Подлокотничок. Бачите, тут така вставочка, не просто пластмасові, є ще такий. Ковзам. По пластику питань нема, ручка ціла, резинка ціла, не протерта. По сидінню тут у нас є така затяжечка маленька. Самі сидіння не порвані, не протерті, не продерті. Ручка має знос, чехольчик сам ціленький, кнопка не затерта. Старт-стоп. Руль в непоганому стані, хоч і не пластмасовий. В цілому він зберігся непогано. Подушка оригінальна, сама кришка. Рефлектори всі працюють. Камера 360. Від комбусер сам поїхали. Так, тут затяжечка, процарапали чимось, ручник тримає. Да, і цей порваний, чимось, блін, його порвали. Салон в цілому непоганий, так почистити трошки сідушки. Кажу, блін, не всіх легкових.
машинах такі ці роблять плафони. В BMW вони набагато проще. Це на діодах. В Мерсі, що прикольно, в них діоди, але світло тепле, а не як в останніх сині. Ну, приятніше. Останнього хороший. Такі моменти, я ж думаю, ви розумієте, що вони будуть, ну, одразу. Так, в цілому, якраз 2 метри тут. Ну, по кришу 2 метри. Ці ребра трошки нижчі. Так, значить, доглядаємо на ямі. На лонжеронах мінімальний є наліт. Це така поверхнева корозіка, легенько вбереться. Бампер оригінальний. Бачимо підсилювач. Не деформований, оригінальний. Ніяких ремонтних робіт тут не було. По надувичному патрубку. От видно, що він до інтеркулер все добре. Там зварки трошечки потіє. Ремішок візуально в гарному стані. Так, що касається мотору. Спереді кришка все сухо. Віскомуфта, вона працює там, відлядер крутився. Мінімальне запотівання біля віскомуфти. Воно не тече. Сальні колінвала сухий, ззаді по кришці нічого не тече. Коробка суха, банка з екологією, сажею не різана, лямдовці підключені. В общем, по екології тут питань немає. Тут все в нас гарно, тут оброблено, питань немає. По порогах все гарно, вихлопна ідеально чиста, подвісний цілий, хрестовина, питань немає. Тут все в нас гарно, ржавчий ніякий, хвостовик трошки підпотівший, але не тече нічого. Аморти сухі, візуально ресори цілі, втулки гарно виглядають. Сама кришка редуктора суха, слідів ДТП ззаді немає ніяких. В общем, машина знизу все чітко. Людині автомобіль дуже сподобався. Він коштував 30 тисяч доларів, віддали його за 29, все класно, все склалося. Але я зараз накидаю цінності, на що треба звертати увагу, коли ви дивитесь саме комерційний транспорт. Ну, перше, що вам треба буде миритися з чим, це з пробігами. Тому що пробіги у цих автомобілів просто конські. Єдине, що тут треба розуміти, чи рідний його пробіг, чи ні. І важлива історія, просто дивитися інтервал цього пробігу, він нормально обслуговувався, чи були перепробіги. Оце момент важливий. Також розуміти, і слабких місць – це коробки цих автомобілів, тому що це не легковий автомобіль, це вантажний. І навантаження тут просто величезні і здоровенні. Тому на коробку треба звертати увагу. Ну, коротше, припустимо, ви візьмете автомат, і автомобіль був перевантажений. І ремонт бубліка – це пісос як дорого. Дорого настільки, що його проще купити новий і поставити. Отак, на секундочку. Тепер щодо самого перевантаження. Звісно, що у таких автомобілів є величезний запас прочності. Але також це знають і ті люди, котрі використовували його до вас. І отут запитання, а наскільки використаний цей запас прочності? Взагалі, вам щось залишилось з цього чи ні? Як це з'ясувати? Якщо у вас немає досвіду, ви можете звернутися до нас, от внизу будуть контакти, можете написати, зателефонувати, ми вас без уваги не залишимо. Де й взагалі, якщо будуть просто запитання, можете телефонувати. Ну, напевно, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах, всім пока-пока.